Чи знали ви, що податкова служба може порахувати квадратні метри у вашій власності і вирахувати податок на житло? Станом на сьогодні існує кілька податків, які має сплачувати власник нерухомості. В яких випадках та в якому розмірі необхідно сплачувати податки на нерухомість? Дізнайтесь сьогодні в ефірі. Я Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». І сьогодні я розказую, про які податки на житло треба знати, щоб вберегти себе від несподіваних витрат. Доброго дня! Податок, про який ми поговоримо, це податок на власність. Вже у липні власникам нерухомості потрібно сплатити податок за понаднормові квадратні метри за період 2022 року. Ви маєте знати, що податок на нерухомість визначається загальною площею нерухомості, яка є у власності. Норма на квартиру у власності однієї людини становить 60 квадратних метрів, а на будинок – 120 квадратних метрів. За все, що більше цієї норми, незалежно від того, квартира це чи гараж, чи будинок, треба сплатити податок. Однак є певні категорії громадян, які звільняються від сплати такого податку. Наразі є лише три категорії українців, які звільняються від сплати податку на нерухомість. Йдеться про, по-перше, осіб, які володіють квартирою площею до 60 квадратних метрів або будинком до 120 квадратних метрів. По-друге, власників нерухомості, яка знаходиться на тимчасово окупованих територіях чи в зоні бойових дій. По-третє, власників житла, площа якого перевищує норму, але воно поділене між двома родинами. Яку суму податку потрібно сплатити? Власники квартир площею від 60 квадратних метрів та будинків площею понад 120 квадратних метрів мають сплатити податок на нерухомість. Розраховується такий податок у відсотках до мінімальної заробітної плати, яка наразі становить 6700 гривень та не може перевищувати 1,5% за понаднормовий квадратний метр. Таким чином виходить, що за один понаднормовий квадратний метр власникам житла потрібно буде заплатити 97 гривень 50 копійок. У податковій зазначається, що сплатити податок необхідно протягом 60 днів після отримання квитанції. У разі, якщо такий документ не надійшов власнику, то потрібно самостійно звернутися до податкової та отримати його. Наприклад, якщо у вашій власності є нерухомість загальною площею менше 60 квадратних метрів, то цей податок не нараховується. Але якщо вам належить квартира загальною площею 65 квадратних метрів, на кожен зайвий квадратний метр виникає податок. Тобто в цьому випадку оподатковується 5 квадратних метрів. Суму податку складає 5 множимо на 97 гривень 50 копійок і отримуємо 487 гривень 50 копійок за 5 понаднормових квадратних метрів. А я, рієлторка Тетяна Кравець, бажаю вам планувати свої витрати і бути готовими до сплати податків на нерухомість. І нагадую, я провожу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати з окупантами і з незнаннями. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.